Саме головне, щоб ми не забували про безпекову складову нашої держави, бо за розмовами, балачками або суперечками ми забуваємо про те, що Російська Федерація ані на день, ані на хвилину не зупиняється в своєму прагненні стерти Україну з лиця землі. І ті навчання, які вони проводять біля наших кордонів, і ті накопичені резерви біля наших кордонів, вони є реальною загрозою нашому суверенітету.